Для того, щоб взяти участь в марафоні, ставити плюсик під постом, тобто все дуже просто, і ми скидаємо вам всю інформацію, яка потрібна для того, щоб взяти участь в марафоні. Завдання є граматичні та лексичні, тобто є частково пояснена граматика і граматичні вправи, є частково пояснена лексика і лексичні вправи. Взяти участь в марафоні може абсолютно будь-хто. Стосовно вартості марафону, тобто скільки це коштує, ми вирішили, що буде недоцільно, щоб ставити якусь там певну зафіксовану суму. Тобто ми вирішили, що це, оскільки це благодійний марафон, це може бути і 50 гривень, і 20 гривень, тобто вартість чашки кави, відповідно, є люди, які складали і трошки більші суми.